Вітаю вас. Сьогодні 49-й день із циклу 365 днів одного року. Сьогодні субота, 20 квітня. Ніч була дуже холодна, а зараз безхмарне небо і сонечко, яке ще тільки ледь піднялося над горизонтом, весело гріє всіх, хто трошки змерз уночі. Так що настрій просто чудовий. Дерево натякає, що воно зовсім не змінилося з учорашнього дня, але ми вже знаємо, що зміни відбуваються щодня. Тому дивимося дуже уважно на нього. А подумки потихеньку думаємо про своє життя, яке теж на перший погляд з учорашнього дня на сьогоднішній не міняється, а насправді міняється. І ми намагаємось уловити цю мить і вчасно підправити, якщо раптом десь нам здається, що не той напрямок ми взяли. Тому стараємось підправляти відразу, щоб помилок не було. Бажаю і вам добре слідкувати за тим, щоб напрямок розвитку вашого життя відповідав вашим намірам, вашим бажанням. Не під чиюсь непотрібну диктовку або підказки, які вам геть не потрібні. Слідкуйте за своєю свободою вибору, яку нам дарував Господь Бог, і старайтеся жити по своїм намірам, правилам і бажанням. Щасти вам у цих роздумах. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних, а особливо бережіть хороші взаємини. Взаємини – дуже річ потрібна у нашому житті. Будьте здорові!